Батьківщина. Анатолій Костецький. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній. Це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.